На першій черзі мостопереходу ХБК Таврійський з'явилося освітлення, що забезпечує безпечніше пересування вночі. На будівництво першої черги мостопереходу вже витрачено 700 мільйонів гривень, а для завершення всіх будівельних робіт потрібно ще 1,5 мільярди гривень. Будівництво другої черги мостопереходу ХБК Таврійський тимчасово законсервовано. Зупинення робіт пов'язане зі зміною підрядної організації. Прокоментував це голова Херсонської облдержадміністрації Геннадій Лагута. Ми в одноосібному порядку договір з підрядником розірвали. В лютому місяці буде новий тендер міжнародний, і після цього новий переможець вже буде добудовувати шляхоперехід. Жителі міста чекають на відкриття другої черги мостопереходу. У цьому році завершимо, і фінансування об'єкта буде на належному рівні. Цей підрядник на весну не буде. Інший, який на прозорому, чесному міжнародному тендері переможе, буде, я думаю, в нові сроки все якісно побудований шляхоперехід. Завершення будівництва мостопереходу – це важлива зміна в інфраструктурі Херсона, яка полегшить транспортне сполучення між мікрорайонами міста.